Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні ми спробуємо розібратись з тим, як перевести аудіозапис в текст. Ідея отримати текстовий документ з голосу, тобто або диктувати комп'ютеру, або розшифрувати аудіозапис, виникала у мене особисто досить часто свого часу. Потім я навчився швидко друкувати, і ця проблема, в принципі, відпала. Да і було це досить давно, і хоча зараз з'явились сервіси, яким можна просто диктувати текст, а вони будуть його набирати, в тому числі й українською мовою, проблема розшифровки запису, зробленої на диктофон або на відеокамеру, залишалась і досі. Не так давно сервіс YouTube включив можливість автоматичної транскрибації україномовних відео, тобто автоматичне створення субтитрів з голосу диктора прямо на сервісі YouTube. Чому б не скористатись цими можливостями і не використати їх для отримання текстів з аудіофайлів або з відеозаписів? Зараз ми спробуємо це зробити у прямому ефірі. Для того, щоб це продемонструвати, я створив запис того, як я набираю текст голосом у Google документів. Така можливість, якщо хто ще не знає, включається ось тут, інструменти, голосове введення. Потім тут ми обираємо українську мову, натискаємо на мікрофон і починаємо диктувати. А комп'ютер розшифровує наш голос і набирає текст, начебто під диктовку. Такий собі домашній секретар. Єдина проблема тут, звісно, в тому, що він не розуміє таких команд, як крапка, кома, новий рядок. Хоча ці команди коректно відпрацьовуються у англомовному або у російському налаштуванні. Вимикаємо мікрофон і опрацьовуємо наш текст, якщо, ще раз повторюсь, хтось не знав про таку можливість. Для демонстрації розпізнавання через YouTube я записав ролик довжиною хвилину, який зараз тут і запущу. Я записую цей відеофрагмент для того, щоб продемонструвати можливість сервісу YouTube в частині створення субтитрів для україномовних відео, які з'явились зовсім недавно і дозволяють розпізнати будь-який відеофайл та отримати текстову розшифровку того, що ми говоримо у мікрофон. Сервіс дозволяє таким чином розпізнати відеофайли, зняті на камеру, наприклад, мобільного телефону, або за допомогою програм запису екрану, або іншими способами. Також можна розпізнати будь-який аудіофайл, якщо зробити з нього відео, за допомогою будь-якого відеоредактору, підставивши на початку якусь картинку і додавши аудіофайл. До речі, я зустрічав рекомендації, що можна аудіофайл дати послухати ось цьому сервісу, але інколи сервіс підгальмовує, і ми можемо втратити фрагмент тексту, потім нам знадобиться звіряти текст з аудіо, а це лишній час. Тому зараз я просто беру отой файл, йду в свою YouTube-студію, додаю нове відео, підвантажую запис, який я вам тільки що демонстрував, і перевіряю наступні налаштування. Тут можу нічого не вводити, обираю плейліст, це мені не обов'язково, а от обов'язково я розгортаю отут. Йду в додаткові налаштування, обов'язково дивлюсь, щоб у мене була обрана українська мова. І це єдине налаштування, яке мені треба перевірити. Йду далі. Звісно, тут я нічого не включаю. Знову йду далі, тут ще далі. Тут у мене йде перевірка на авторські права. Натискаю далі. Тут залишаю доступ за посиланням, щоб відео з моїм авторським текстом нікому не дісталось. Навіть можу включити обмежений доступ. І зберігаю його. Все, ось у мене додалось відео. Я зразу заходжу в його редагування. Переходжу на вкладинку субтитри. Дивлюсь, що у мене тут вказана українська мова. Нічого більше не чіпаю і йду пити каву. Зараз на годиннику 22:35 і нам треба почекати десь 15-20 хвилин, поки наше відео опрацюється. Ставимо запис на паузу і повернемось трішечки згодом. От не пройшло і півгодини, на годиннику майже 23:00,
Я заходжу у цей запис, іду на вкладинку «Субтитри» і бачу отакий запис. Опубліковано автоматично, копіювати та змінити. Натискаю «Продовжити» і вбудований транскрибатор Ютубу показує мені розшифровку цього відео. Я його звідси забираю. Якщо субтитри вам ще потрібні, ви просто їх опубліковуєте, після чого можете вносити туди правки у відповідності до тайм-кодів і таке інше. Але це вже зовсім інша тема. Ми ж скопіювали наш текст у буфер обміну. Ось той текст, що я надиктовував Google документу. Тепер я вставлю сюди те, що мені розпізнав YouTube, і можу навіть звірити ці фрагменти. По суті, мені тут залишається лише облагородити документ, поприбирати лишні символи, розставити пунктуацію, розбити це на речення та абзаци, тобто провести коректуру набраного тексту. Звісно, щоб отримати якісне розпізнавання, треба користатись гарним мікрофоном, говорити чітко та не дуже швидко. Також ми фактично не маємо обмежень на довжину того відео, яке ми завантажуємо в свою студію YouTube, і можемо таким чином розпізнати досить великий текст. Наприклад, хвилин за 10-15 ми спокійно можемо наговорити від 10 до 15 тисяч знаків, для набору яких на клавіатурі вам знадобиться декілька годин. Звісно, редагування тексту теж займе певний час, але не такий великий, як його набір з нуля. Сподіваюсь, що це відео комусь буде корисним, а якщо так, то підписуйтесь на канал. Можливо, через рік-два я ще зніму якесь корисне відео. А зараз будемо завершувати. До побачення і до зустрічі на каналі «Шпаргалка інформатика».